Добрий день, панове. Добрий день тим, з ким ми щойно бачимося, хто не був на попередній частині нашої зустрічі. Я нагадаю, що у нас, ну, власне, подвійний сенс цього заходу. Ми водночас згадуємо Олену Васильівну Чекан, актрису, сценариста, журналіста і, як тепер вже зрозуміло, письменника постфактом. І ми презентуємо ось цю книжку, яка, в принципі, як на мене, людини трохи, яка уявляє механізми, як з'являються, як народжуються книжки, книжка, яка народилася абсолютно дивом. Представляю передусім героя, часткового героя сьогоднішнього вечора, який спеціально приїхав сюди на прем'єру книжки, Роберт Єліник. Саме так, Єліник. Так? Передусім він відомий як художник, представник contemporary art, художник, акціоніст. Кому цікаво, можна погуглити, ви там не будете розчаровані. Але також і письменник, і також, і, як виявляється, видавець. І саме Роберт зі свого Відня раптом вирішив, що треба видати матеріали, це здебільшого, власне, інтерв'ю, які брала Олена Васильівна, плюс там передмова, плюс англійською мовою у Відні. І ще я про всяк випадок, щоб так не залишилося поза увагою, ще сидить Андрій Окара. Знову ж таки, я щоразу перечіпаюся. Російський політолог. Так, Андрію? Російський політолог. Людина, яка спостерігає за абсолютними феноменами буття. Російський політичний філософ. Всепланетний. От, але все ж таки, передусім, питання до Роберта. Яким дивом ця книжка з'явилася? Яка ваша мотивація була зробити цей крок? Добрий день. Добрий день. I have to speak English. Anna will translate for me. First of all, I want to thank everybody who came to this presentation, also before we had this presentation with this small concert, and the opportunity and the possibility to make this book happen. Maybe I start before I explain how my motivation came to make books. I'm an artist who is not doing the usual art things, which means I'm not a painter, I'm not doing objects or sculpture, things like this. I see the art in the 21st century has to produce kind of artistic tools which helps somehow. I'm so sorry. I think you should make some pauses to be translated. Okay. Yeah. По-перше, Роберт, хоча з того, що йому доведеться говорити англійською, він вдячний тим, хто доклався до створення цієї книги і презентації. Перша частина презентації була таким собі невеличким концертом до цього. І фінішно він говорить, що він би хотів розповісти про себе як митця, скоріше, художника митця. Тобто він митець чи художник не в такому традиційному розумінні, як малює, він не малює картини, не ліпить скульптури. Він вважає,
що художник 21 століття нового покоління, він має допомагати розуміти. Come back to these books. I started for one half year ago to make a series. It's called Der Konterfei. The plan is to ask yourself artistically or scientifical questions into the society with somebody who is in the opposite. Because Konterfei means like somebody which mirrors you said. В серію книжок, цю серію книжок Konterfei, він почав десь півтора роки тому, і суть її полягає в тому, щоб питати художню і науково, задавати питання тим, хто на іншій стороні, тобто за таким собі дзеркальним принципом, тим, хто відображає тебе дзеркально. And for me, it's as an artist, it's very important to reduce my everyday need to express your artistic illusion, visions, and utopias just in a speech or just in a form of text. That's why I'm running this series of books. I'm not a publisher, I'm doing it as an artist. І тому для нього важливо виражати ці речі в такому мінімальним способом, мінімальним інструментом через текст. Тобто він пояснює, що він не є письменником, він не є видавцем, він робить цю серію книг як митець, як художник. In the beginning of 2015, Bogdan Jekan contacted me. But not for making a book, he contacted me, he wanted a passport. A passport from a state I had last 10 years before, and the state called the State of Sabotage, and it's not existing anymore. І Богдан вийшов на зв'язок з Робертом десь a year ago, or майже рік тому, і причина, чому Богдан Чекан вийшов на зв'язок? Він хотів паспорт. Паспорт республіки, яка більше не існує, але існувало 10 років. 10 років це називається країна саботажу. This this state was of course an artistic state, but it developed tools like coins, passport and stamps and other things. Usual states and organization organize, and the plan was to do something in between 10 years. So the end of the state was 2013, and this state has over 14,000 citizens, where most of them were from Africa and really used, it's why I said before about tools, this passport to travel from A to B. Ця країна, це була, звісно, не держава, це була країна, така творча, художня країна. Вона проіснувала 10 років, і існування її закінчилося в 2013 році. Вона мала монети, тобто валюту свої монети, мала поштові марки і так далі, тобто такі атрибути. Більшість її мешканців, громадян, яких налічувалося десь 14 тисяч, вони були з африканських країн, і от у них був цей паспорт, вони могли там подорожувати з точки А в точку Б. And Bogdan wanted one of these passports, even he knew that this state is not existing anymore. He wanted it more as a solidarity for artistic solidarity between what I do in Vienna, in Austria, Europe, together with Ukraine, the situation, and I said, of course, no problem. And he started to send me pictures not just from him personally, he started to send me pictures from his mother. And this is the first one from my mom, for remembering of this. Yes. Этот паспорт спас жизнь многим жителям Африки.
благородне цієї Роберта випускати ті паспорта. So this was the original reason. Богдан вийшов на Роберта, він попросив цей паспорт, хоча знав, що країна саботажу вже не існує, але все-таки попросив з вияву солідарності з цією ідеєю, з тим, що робить Роберт, і з Відня, і от солідарності з Україною. Тобто така була от першопочаткова мета, чому Богдан вийшов на контакт з Робертом. In that time I saw all these photos every day Bogdan was sending to me. I started to recognize that even his mother died 2 years before, which is very tragic, he is still keeping her alive somehow, and he is very close emotionally with her. And I started to asking if he is, it become not an interest, maybe make a book about her, his mother. Тоді Богдан почав надсилати фотографії своєї мами, і Роберт, ну, Роберт розуміє, що мами немає вже 2 роки, але завдяки зусиллям Богдана вона нібито, він продовжує її присутність тут. І тоді Роберт запитав у нього, чи не хотів би він зробити книжку про неї. So Богдан started to send me biography of his mother, especially interviews she did, and I became more and more a view of her, of the person Olena Čekan, and making more and more visible in my head what she did and what kind of person she was. І коли Богдан почав надсилати фотографії, а потім інтерв'ю, яке робила Олена Чекан, то в Роберта почала з'являтися, вибудовуватись такий образ, і він почав розуміти, якою особистістю була Олена Чекан, хто вона була. We decided very shortly that there was so many material that we have to split the material in between the specific last years of her activity of Olena Čekan, when she was basically in the journalistic and the newspapers and also specific political active, to the other part, what she did before and continuously did in the theater and movie. So that we decided, especially also of the Ukrainian situation, to make the interviews with all of them were already produced 2-3 years ago by the Ukrainian week. І тоді весь цей масив про Олену Чекан і її роботи, він виявився настільки обширним, що довелося поділити його, ну, тематично чи по періодах. І тому Роберт взяв, для початку взяли в кілька останніх років роботи Олени, переважно пані Олени, переважно як в журналістиці. Ну і крім того, в Україні відбувалися такі цікаві події, тому в ці інтерв'ю от вони оберталися навколо пані Олени, навколо України. So, come to a closing. My motivation was very, by this book, by doing this book about Olena Čekan, which is the first book we are continuing by doing early next year. The second part, which is this book, is more specific on the journalistic area, the last years of Olena Čekan. We are working in the second book already about the themes of theater and movies in her time. She did a big part in it. And coming to a closing of your question about my motivation, I saw very shortly and quickly what kind of quality this material has. She did years before, because I think this sharpness of a person to see what kind of because I'm not a journalist, but I during the time I'm starting to find out that it's always it's not about the answer, it's about the questions you are asking somebody. And she did it very, very smart, and she also knew exactly what kind of person to which theme timely she has to ask. This is very, very important.
So this is this compendium of questions and personalities we have in this book is very fascinating. І от це перша книжка з її більш такою журналістською роботою, а друга книжка, яка вже готується, вона буде більше про театральну кар'єру пані Чекан і в кіно, її ролі в кіно і в театрі. Але мотивація, щоб закінчити відповідь на питання пана Юрія, мотивація, яка підштовхнула Роберта до створення книжки, він дуже швидко побачив таку собі гостроту пані Олени і сприйняття. І він каже, що в журналістиці важливо не тільки з ким ти говориш, не тільки відповіді, а й запитання. І в пані Олени виходило так, вона вміла робити так, що задавати гострі питання, актуальні тим людям, і якось ідеально підбирати людей до тем і до подій, які відбувалися. Роберт, книжка називається «The Quest for a Free Ukraine». Ми знаємо, що от мені страшенно шкода, що буквально кількох тижнів Олена Васильівна не дожила до Майдану. І я думаю, тобто вона була на Майдані 2004 року, і я собі думаю, наскільки вона була би активною, наскільки це її була би подія безпосередньо, і наскільки вона була би, навіть якби вона не за станом здоров'я не могла би туди прийти, наскільки їй було би легше, якби вона дізналася про Майдан. Але відтоді минуло майже 2 роки. За цей час хтось ще покладає на Україну великі надії, хтось, будьмо відверті, трохи втомився від України. І чи вірите ви, що не лише цей заголовок в сенсі маркетологічному, а от просто сам підхід, чи комусь за межами нашої країни англомовним буде цікаво сьогодні брати книжку з назвою «The Quest for a Free Ukraine»? I have a small, too early to answer this. I have my personal expression I have when I was like 19 years old, because my parents and my family escaped from the Czech Republic during the communist era, 1980. And I am living since 1980 in Austria, and this expression I had was 1989, on the Wences Place, I saw first time Václav Havel, which is now a replique on this, that now we are doing a book about Olena Čekan, where part Václav Havel is a part in it. And maybe you have to translate this. Роберта і батьки, він теж виїхали з Чехословаччини в 1980 році. І от в 19 років у нього з'явилось такий собі вираз, свій такий вираз. Вибачте. Дословно нельзя сказати. Досвід. Дуже важливий досвід Václава Гавела. Тобто побачити Václава Гавела, наприклад, в книжці є інтерв'ю з Václавом Гавелом в Олени Чекан. І от для нього дуже важливо побачити його і... These revolutions continues. And these are all revolutions have different colors. If it's orange, yellow, blue, we are violet. We know this. But this power, which was I saw when I was 19 in Wences Place, this was the same similar thing, I think, in Maidan. I saw this in TV. But for me, it was to feel yourself in these masses of civil people around with all this police and military, and you don't know what happened.
You don't know. And this, of course, you can be happy that this revolution, 1989, was, let's say, not friendly, but it came in a freedom and nothing comes out of it, because this land has also a tragic history and whatever. And I think this is something that Olena Čechan continues, this power of civil power or something you can feel in their questionnaires. It doesn't matter if she interviews somebody who was a KGB agent or who was a president. There's no difference. It's always about this power of a single person can change a situation. So this is something which interests me, not also as an artist, also as a human. And this is something which I always support. То революції повторюються. Революції відбуваються в різних місцях, неважливо, якому не кольору, але вони повторюються. І такий аспект, який єднає, який є спільний у них, це сила людей, сила громадського руху. І от в Олени Чекан те, що Роберта захоплює в Олені Чекан, те, що вона в неї, коли вона задає питання людям, в неї рухає, от в них в цих питаннях і нею рухає ця така сила громадянина і сила людини, людська сила, яка має здатність міняти. І його цей аспект цікавить не тільки як художника, а й як людини. Also, I would like to bring this book in a presence in this situation, which is these days. For example, Europe has new problems. These days, and since the summer this year, over 60 million people escape and are around the world on travel. And they have no idea what kind of future they have. Which means Ukraine starts to losing a little bit the media focus they has for a half year ago. Because I remember, we was working with Bogdan on this book, and I was always looking newspapers. How is the situation changing? Is it going better? Is it going worse? And something like this. Now these days, all newspapers, I can answer just German newspaper, because I live in Germany or in Vienna, in Austria, is everything about refugees. Because all countries they are completely overloaded how to manage this conflict. And these days, other conflicts, like for example Ukraine, is losing the presence in the media. And I think this is also the reason why we have to do this book, because nothing changed for Ukraine these days. And this is also the reason why we did this book in English. Ще одна причина, чому ця книжка була випущена якраз англійською, полягає в тому, що за останній рік-півтора Європа зіткнулася з новою дуже серйозною кризою, напливом біженців, тобто мільйони людей виїжджають зі своїх країн і їдуть до Європи. І український конфлікт, хоча в принципі в ньому нічого не змінилося, як так, він ось є, він почав втрачати присутність у західноєвропейських ЗМІ, зокрема Роберт говорить про німецькомовні ЗМІ. Україна якось почала зникати зі сторінок, з медіа і зі ЗМІ. Тому це була ще одна причина, чому видати книжку якраз зараз, якраз англійською. В такому разі, ось це відчуття, те, що ви називаєте, на мій погляд, дуже точно, civil power. Як сила громадськості, громадська сила, суспільна сила, не знаю, ну, зрозуміло. Наскільки сучасна Західна Європа зацікавлена взагалі в цьому відчутті? Адже все вже встоялося, вже не треба боротися за свободу. Всі ті конфлікти, які притаманні посттоталітарним країнам, вже вирішені років 60-70, ну, гаразд, там, 25-30, остаточно. Чи не спілкуємося ми якось, як у фантастичному фільмі, представники різних часів, які невідомо яким чином збіглися в часі?
Yeah, but absolutely. But this is the same thing what you have in Syria. It's the same. It's the same situation that completely losing the control of the civil power. The people have to escape because somebody makes deals overruling the system. And, I think the question is more because people are looking for alternatives, you know, like what can you, how you can change things. If you make a book or make a speech or go on the streets, make a performance or whatever. I think that many people misunderstand the thing that they're fighting for freedom, always about freedom, but because they think that the system, what kind of system ever it is fighting against freedom. And I think this is not true, because the system has no interest to fight against freedom. The system is just instrumentalizing the freedom, nothing else. Mm-hmm. And this is also the problem, how to see those enemies. Understand? Він каже, що подібна проблема в Сирії, де люди втратили цю громадянську чи громадську чи суспільну силу і не можуть впливати на владу, тому вони повинні тікати. Але з його точки зору проблема часто і в наприклад, люди виходять з якимись художніми актами чи інсталяціями, чи якимось концептуальним мистецтвом для того, щоб видають книжки для того, щоб щось змінити, спробувати щось змінити. Але він каже, що говорить, що система зацікавлена в обмеженні свободи, але насправді схоже, що система зацікавлена в скоріше інструменталізації свободи, тобто використанні свободи, а не обмеженні. I mean, I can't. I just see it as a foreigner to the situation which is here. And I'm. We arrived yesterday here with Elena together, and I was immediately asking Bogdan, how is the situation here? Because this time you don't really. We have to give the word to Andre, because he's now on Facebook. And so it's very difficult. But I just want to explain the reason for the book. And the motivation, also for especially this book will be not possible without any all this research, archivic thing what Bogdan did, and big respect and big thank you to make this happen. And I think this book starts also in my possibilities, what I have as artist or let's call it publisher. To push this book also in Vienna, Germany, and to bring it to this is what I've been thinking about speech and kind of civil power that the people get knowledge. Even that the interviews are 2 years minimum 2 years old, but they are not losing the contemporary spirit, which is still going on these days. Роберт каже, коли вони приїхали, вчора вони приїхали, вони зразу почали питати Богдана, що відбулося тут, як зараз тут ситуація, що тут відбувається. От з цією книжкою він хотів через, ну, як він має можливість, як видавець чи як художник, видати таку книжку і через текст, такий конденсований текст, донести цю суспільну силу, яка лишається актуальною досі, попри те, що пані Олена робила це інтерв'ю, ну, 2 роки тому чи скільки, і раніше. Але от вона залишається актуальною, він хоче донести актуальність цієї суспільної сили. Дякую, Роберт. Я дивлюся, що Андрій Окара, таке враження, що вам треба тікати. Швидко йти. Тому зараз я задам вам запитання, і ви практично можете вже маневрувати. Скажіть, будь ласка, ми ставимо запитання, чи цікаві, хто, як не ви, знає ціну, як швидко журналістське слово старіє і стає нікому не цікавим, окрім архіваріусів і істориків.
Якщо припустити, що на Заході цей досвід, відбитий у книжці Олени, комусь цікавий, чи може він бути цікавий комусь на Сході, де проблем зі свободою ще більше, ну, тобто незрівняно більше, ніж у нас? Я думаю, що я думаю, що на Сході проблем із свободою якраз нема. Нема свободи, нема проблем. Інша справа, що дійсно журналістика, Гоголь, по-моєму, назвав її актуально сьогодні, як же, сівімінутна словесність, чи якось так. Дійсно, мені здається, що от те, чим займалися в журналістиці і ви, і Олена Васильівна, і от те, що почало з'являтися в Україні на початку 90-х років, такі феномени, як там телеканал 1+1, який став трендмейкером нової такої української міської культури, нового україномовного дискурсу. Я от вже казав, що цікаво, коли для української культури, взагалі культурної свідомості, це була велика проблема створення якраз такої міської, інтелігентської, високої культури із культурою народною, селянською, традиційною, аутентичною, прадавньою в Україні завжди було повний порядок. І більше того, от якраз в такому форматі українська культура була відома і є зараз відомою широко за межами України. Всі її люблять, і знаєте, і в Росії дуже люблять пісню про рушник в исполненні Дмитра Гнатюка. От. А справді це якраз от в такому форматі українська культура ніколи не викликала заперечень у навіть у імперського російського культурного дискурсу. Плем'я поюще і пляшуще. І якраз більше того, от якраз в такому форматі, от малоросійського такого різноманіття, в такому форматі українська культура, вона лише стверджувала ідею про універсальність імперії, про універсальність імперської світобудови. І до такої України ніяких заперечень в Росії і в Москві радянській, і в дореволюційному Санкт-Петербурзі майже ніколи не було і нема. От коли на українську мову починають перекладати Біблію, коли починають перекладати Шекспіра, от тоді виникають проблеми, тоді кажуть, ага, це значить ви як би малоросійська шляхта, хотіть там свою мазепінську какую-то віддільну государственность, віддільну там что-то, віддільну культуру, віддільну націю. Отут вже починаються жорсткі репресії, які, наприклад, зараз ви ж всі дивитеся, мабуть, серіал про війну Кремля проти української бібліотеки в Москві. Я пам'ятаю, коли вона відкривалася у 89-му році, і от всі ці 25 років це було таке от дуже складне. Постійна війна. Таке, знаєте, між крапельками, там Павло Романович Попович колись був кришою цієї бібліотеки, що можна сказати, там проти, там, почти ж та Гагаріна, да? Он входить в кабінет і говорить, ми вважаємо, що українська бібліотека повинна бути. Можете щось заперечити чоловіку легенді, да? Вже його, на жаль, давно нема, давно, скільки, 8 років. Якраз дуже цікаво, що після незалежності, після в 90-х роках і починається бурхливий розвиток української культури як міської, інтелігентської, високої, а не лише от такої сільської. І, звичайно, це завжди було, але тут виникають нові формати, і от якраз одним з таких форматів став, як для мене, наприклад, канал 1+1, і от та група людей, яка з кіностудії «Київ Научфільм» прийшла на цей канал, в тому числі от Роднянський, в тому числі пан Юрій, якщо я правильно розумію вашу біографію, в тому числі і от в цьому школі була і Олена Васильівна, і я пам'ятаю, як ми познайомилися. Познайомилися ми дуже цікавим чином, тому що я взагалі своїм життям
зобов'язаний радянській космічній програмі. Тому що мої батьки познайомилися, коли вони працювали на одному такому великому ракетобудівному заводі. І якраз тут пан Юрій і Олена Васильівна працювали, вже зняли, мабуть, фільм про Шевченка і хотіли знімати фільм про Сатану, правильно я пам'ятаю? Про цю ракету. Про Сатану, про ракету. Про ракету Сатану за СС-18. І якраз моя мама, яка добре знала цю тематику і працювала над цією проблематикою за радянської влади, якраз є така жінка, познайомтеся, вона вам щось розкаже цікаве. І таким чином ми познайомилися всі разом. І я пам'ятаю скільки-то моноспектаклів, які Олена Васильівна в Москві в культурному центрі зробила. І потім, як для мене, дуже цікаво, що фільм про Шевченка, серіал про Шевченка з 4 серій, він став переламним для української культурної свідомості, для українського культурного процесу. Чому? Тому що нова культура, новий культурний дискурс, він потребує перш за все, він потребує і нового Шевченка, оновленого Шевченка. Шевченка не от такого радянського або такого сільського, а от якогось нового. І якраз ви фактично придумали, не придумали, а реконструювали такого нового Шевченка. Мені здається, що це було дуже знакове і дуже таке важливий момент. І, звичайно, імперія, вона після того, як вона перестає існувати політично, вона намагається існувати культурно і дискурсивно. Вона в Москві з'являються там 90-2000 роки ідеї про те, що якщо немає Совєтського Союзу, його вже не возродить, то треба, мабуть, зробити таким безальтернативним рускоязичний культурний продукт на просторах всього бувшого Совєтського Союзу. Тобто йдеться як з одного боку про високу культуру, з іншого боку про, для умних людей. І для всіх остальних поп-культура, масова культура, масова література. І якраз тут, як на мене, це в 90-х роках, коли виникає канал 1+1 і виникає канал Інтер, оце якраз певний час, вони такі як симетричні проекти існували, як втілення якраз двох оцих тенденцій. Такий культурно-дискурсивний проект «Руського міра» на пострадянському просторі і проект такої недобитої української, україно-культурної інтелігенції, для частини якої українська ідентичність є не частиною там родинної історії, там скільки-то людей, там є і українці за походженням, і не українці, і україномовні, і українці не україномовні, просто люди інших походжень, але для них оця українська ідентичність, в тому числі культурна, вона стає можливо для когось культурним вибором, для когось екзистенційним, для когось політичним вибором. Але оце все утворюються нові культурні дискурси в 90-х роках, потім в 2000-х роках. І якраз цікаво, що Олена Васильівна, вона пройшла через... дійсно, дуже цікаво для людини змінити сферу діяльності, фактично змінити професію в не дитячому і там не юнацькому віці. Це дійсно дуже-дуже цікавий приклад, коли вона спочатку пише тексти для телебачення, а потім починає працювати в журналі,
при тому, що вона реалізована як актриса і, можливо, як кіноактриса меншою мірою, наскільки я розумію, через те, що якось в Україні з кіновиробництвом завжди якісь проблеми були, то вона знайшла свій цікавий жанр от моноспектаклів, в якому вона дуже цікаво реалізувалася. Мені здається, до речі, треба зібрати всі ті записи, відеозаписи, які є, і зробити з них якийсь диск, можливо. Це було дійсно дуже-дуже цікаво. Я бачив, я взагалі бачив два спектакля вживу і там ще бачив по на Ютубі там щось було. От, і мені здається, що це дуже цікавий і культурний феномен, і такий біографічний феномен. І дійсно цікаво якраз от ті інтерв'ю, ті бесіди, які зібрані в цій книзі, вони цікаві от якраз розвитком цього гуманістичного дискурсу, високоінтелігентного такого, високоінтелігентних питань, які продукує якраз от журнал, чи продукував, чи зараз продукує журнал «Український тиждень» і в Україні продукує. І в Україні ще подібних видань зовсім небагато. Можливо, ще газета «День» переймається такою проблематикою. Тобто бачимо, що це коло просунутих висококультурних людей в Україні, воно, можливо, не таке широке, як би хотілося. І завжди є альтернатива в вигляді якихось потужніх проєктів з гарним бюджетом, які кажуть приблизно так, що взагалі, давайте ми же всі розуміємо там русский язик, ми всі свої, зачем ми там будемо щось таке. Думаю, давайте наш журнал, він теж дуже інтелігентний, культурний, він буде по-русски. І це якраз дуже цікава така була боротьба до революції і до війни, така культурна. Зараз, мені здається, після того, що відбулося за півтора останні роки, це вже не боротьба, а мені здається, що в українському суспільстві відбувається якесь переосмислення російської мови і російської культурної традиції. Мені здається, що вони відриваються від Росії. І вони стають якось незалежними від тих імперських дискурсів, які продукує зараз Росія. І, можливо, тут якраз вже оце взаємопротиставлення, воно зменшується, можливо, от двомовно. Дійсно, насправді, українське суспільство ж мова не роз'єднує, а об'єднує. Просто про це мало хто знає. Чому? Тому що всіх українців, які живуть в Україні, насправді об'єднує не українська мова і не російська, а російсько-українська двомовність функціонально. У когось перша рідна там українська, у когось там, а друга рідна російська, або навпаки. Тобто насправді мовні проблеми вони створюються свідомо поза меж України. А в Україні вони якось нівелюються, чим далі, мені здається, тим більше нівелюються. От. І от мені здається, що от такі цікаві духовні, культурні осередки, які були явлені в 90-х роках і в вигляді телеканалу 1+1, де от ви працювали, де ви робили цікавий фільм. Шкода, що це було не дозволено. Потім «Український тиждень» — це якраз те, що в соціальній філософії називається точки зростання. Тобто точки, в яких виникають якісь інноваційні реалії, потім ці інноваційні реалії впливають на суспільство, перетворюють людей, роблять людей більш розумними, більш духовними, більш просвітленими. І от мені здається, що якраз Олена Васильівна, яка логіка в її діяльності, в театральній,
майбутнє, в потім моноспектаклі і от журналістика, мені здається, що логіка, яка об'єднує всю діяльність, це якраз такий, знаєте, якийсь катарсис, просвітлення, те, що раніше в 18 столітті робилося там в різних масонських осередках, от вони думали про любов до мудрості, про любов до гуманістичних цінностей. От мені здається, що зараз культура, висока культура, інтелігентська, міська культура, вона намагається, от, має цю місію, але її дуже-дуже, цих осередків мало, але мені здається, їх це, ну, буде більше і більше, і от таке. Так що мені здається, що дуже добре, що ця книга вийшла. Дуже несподівано, що от саме таким чином, що завдяки колосальним зусиллям і Роберта, і, звичайно, Богдана, Богдан, який взагалі став такою точкою зростання фактично навколо цієї проблематики, яка була пов'язана з його мамою. Ну, я думаю, що все це зафіксується у вічності. От. Дякую за увагу. Дякую вам, Андрію. Мені страшенно подобається цей пункт щодо осередків, і в тому числі масонських. Я думаю, що нас до них запишуть. Я перепрошую, бачу вашу руку, але ця рука була першою. Тому з вашого дозволу, Сергій Тримбач. Хто не знає, раптом перший секретар спілки. Ви перший. Другий. Я голова спілки. Вибач, я бачив ці ієрархії, я так. Просто не знаю все. Я якось у Москві пояснював, що у вас председатель, чоловік, який сидить впереді всіх, спиною ко всім. А в українському язикі голова, частина тіла, яка дивиться туди ж, куди і всі інші члени. От вам, значить, різниця української, російської понятного апарату. Я познайомився з Леною Чекан, Лена, а рівно 40 років тому ми так трапилося, що ми, як це не дивно, працювали рік в апараті спілки кінотеатрів. Я після філологічного факультету туди потрапив, і Тимофій Левчук, тоді перший секретар, він сказав, що от грамотєй, хоч один буде грамотєй, тут зап'ятий-будь стать. Я досі їх розставляю, там спілки. Лена після Щуки з училища, після нетривалої роботи вже в Москві, опинилася, у неї така була, значить, таке інтермеццо, і було заповнено цією роботою в спілці. Словом, ми розуміли обидва, що для нас це якби такий. Але чим, звичайно, я тоді десь почав розуміти, що це за особистість, і пізніше це якби так підтвердилось і розвинулось моє уявлення про неї. Вона, можливо, тому в неї не склалася за по великому рахунку акторська кар'єра, тому що, ну, не було такого режисера. Їй потрібно, ця книжка, до речі, тут такі імена і такі значить, партнери по розмові, да, яких на знімальному майданчику, ну, де їх взяти, де того занусів взяти, де тих занусів взяти. Так багато. Ну, там Костір Шов був, наприклад. Женщини шутять всерйоз. І ще пару. А так, в принципі, і тому і в театрі теж, вона вийшла на моновистави, де вона сама була режисером. І сама визначала те інтелектуальне, духовне поле, і вона його творила. Звичайно, з допомогою великих, знов-таки, імен, тому що коли це цвіт Марина Цвітаєва, то ось достойний її, якби, партнер по діалогу. Ну, тобто вона, і це її моноспектаклі, наскільки я пам'ятаю, не всі бачив, але от розкривались у такому якби діалозі двох величин. І вона не, і тому для неї вона не кланялася, вона була на рівних, от з тою ж Маріною Цвітаєвою.
Це було, по-моєму, чудово. Ну і тому так само логічно було, Андрій, так. Фокус-покус. Я хочу, от Андрію Карага, тут написано Сарітрик. Що Андрій дуже мудро все це говорив, я, власне, хотів десь щось подібне сказати, але не так мудро. Напевно, про «Один плюс один», обличчям якого, одним з обличчям якого був Юра Макаров, і дійсно про те інтелектуальне поле, яке було колись створено на Київ-Наукфільмі, із якого, власне, і виплив «Один плюс один», це якби наслідник по прямой. В принципі, Київ-Наукфільм, який творив, дійсно, це було тоді складової філософського, значить, інтелектуального поля, яке було в 60-70-ті роки в Києві, і яке на сьогодні, по-моєму, слабше. Ну, це може старчість вже. І тому Лена Васильовна, вона абсолютно органічно влилася в цей потік і абсолютно. Я знову хотів показати на Андрію Окару, і він правильно сказав, що багато в чому зламним був цей фільм, телевізійна картина про Тараса Шевченка. Для мене, принаймні, Шевченко із такого селянського дискурсу дійсно перейшов допомогою цієї картини, цього фільму, в іншу, і постась мені ближче, в принципі, тому що я з дитинства десь трошки по-іншому сприймав Шевченка. І тут він нарешті був розкритий, близький мені інтелектуальному так що, на спрямуванні. Ми жили з Леною буквально там поруч. Я жив в будинку, який письменників, про який говорили вже тоді, що в цьому будинку народилася і померла українська радянська література, і вона справді померла, українська радянська. А вона трошки там щось 2 чи 3 будинки нижче, і тому іноді ми пішли з роботи пішки, і тому якби бесіди були. Одна фраза, я пам'ятаю, вона сказала про одну нашу колегу по спілці тодішній. Вона сказала, ну тоді вона говорила тільки російською, це пізніше вона почала дійсно через українську мову, через опанування української мови, її глибин, вона почала відкривати дійсно інший зовсім космос. Ну, не зовсім інший, але багато в чому інший. І вона сказала про одну нашу колегу. Понимаете, чоловік, який починає свою життя з торгівлі, ну, от все. Все цим сказано. Тобто вона вважала, що не можна розмінюватися в своєму житті, навіть якщо тобі важко, трагічно, там і все, але ставати за прилавок, ну тоді ти вже торгашем і станеш. Це нічого поганого не говорить, що торгівлі ніби там якісь десяті люди працюють. Ні, але якщо от вже, то вже ні. Ну, принаймні, це був такий максималістський погляд, який властивий, мені здається, Лені. От вона була в цьому, значить, і тому вона й вибирала посуді, і тому їй там подобалося. Якщо про жінок говорить, то звичайно та ж сама Марина Цвітаєва чи Сувора Непідкупна в усіх відношеннях Ліна Костя. Ну і десь такою ж була і Олена Васильовна. Ну, можна багато говорити, але я вже не буду в такому тривалому форматі говорити. Я думаю, що про Лену Чекан ми будемо ще згадувати багато-багато разів. Зроблено, і дуже добре, що є син Богдан, я дуже йому дякую. Тому що от коли є людина, яка є родинними і духовними узами, всіма узами зв'язаний, і він намагається продовжувати цю ниточку, снувати далі, це здорово. Ну і прекрасно, що знайшовся пан Роберт, спасибі вам. Снується, і раптом в чомусь випадково, а в чомусь, мабуть, не випадково, знаходяться такі люди, які видають книжку, яка вішита англійською мовою, з якою можливість познайомитися і не тільки Україна чи російськомовним людям. Так що спасибі і вічна пам'ять Лені Чекан, спасибі їй. Дякую. Дякую. Я прошу вибачення, але маю йти.
Так тут всі подробиці. Старші. Я зловживаю цим висловом. Вільні люди у вільній країні. Всі ж... Головне, щоб всі все одне одного поважають. Я перепрошую. Я думаю, що є сенс просто почати задавати запитання, якщо запитання є. Прошу, ви щось хотіли сказати, будь ласка. Мене звати Володимир Бартолук, якщо вже там про титули, я був секретар політичної ради руху в 90-91 році. І до того я ще був в московській громаді, тому я так з пані Оленою там епізодично зустрічався, але достатньо добре, що вона на мене таке справила незабутнє враження. Так? От. І я, можливо, зразу якби піду в сторону якихось своїх приватних таких вражень, так? Я просто недавно зрозумів, що в принципі от ми в цьому своєму історичному розвитку дискурсі ми недоцінили питання так званого українського націонал-комунізму. От, я просто тут мені довелося блукати по готелях по Україні. Я знайшов книжку цього Олексія Толстого, якийсь там том його «Хождіння по помуках». І там так було описано ці всі справи, які точилися там Кубань, війна, там Денікін, комуністи. Я зрозумів, що ця Червона армія, яка сформована була на Кубані, це були українські націонал-комуністи. І потім, розумієте, якщо вже перескочу далі, щоб не казати, це я як людина, яка був секретар політради руху, яка була антикомуністичною організацією, так, скажу, що там тоді дійсно було дуже перегнуто палку, і все-таки потрібно було зробити якийсь міст з тими націонал-комуністами, які були. Ну, той же Олійник, наприклад. Так? От. І те, що сталося в 92-му році, це був, по-перше, розгром цього націонал-комунізму, в першу чергу, українського. І з ним стався розгром загально таких українських національних певних досягнень, які були зроблені ще в часи УРСР. Певні закони і так далі, щоб вони були ліквідовані кучмою. Ну, не буду вникати в ці всі подробиці. Ну, просто оцей процес, який пішов, цієї ворожості, він по-перше, перекреслив нам вже буквально 20 років, в нас немає ніяких національно якихось соціал-демократичних лівих рухів. Всі якісь соціально-демократичні проекти, вони буквально перехоплюються Москвою, беруться під контроль і приводяться в якусь пародію, маразм, як СДПУ, наприклад. Так? От. А вони, тобто, на мій погляд, в суспільстві має бути ліва і права сторона, так само, як ліва і права сторона руки. І от оці 20 років, 25, ми страждаємо від того, що лівої руки у нас немає. Ми пробуємо одною рукою зробити. Я дуже перепрошую, я вас перерву буквально на... Так, я згоден. Я згоден з вами. Так, я якраз хочу сказати, що... Який це стосунок має до... Чому? Я скажу так. Саме тому, що пані Олена якраз вона виросла ось з цього русла, українсько-соціалістичного. Тобто вона була демократ, все, але вона виросла коренями з того всього. І там не були одні якісь такі погані речі. Так? І от саме то, що вона якісь певні цінності, витягнула з того ґрунту, з того субстрату, і вона їх дала нам, нам треба це оцінити. І треба це якось продумати і переоцінити так далі. Вибачте, що я трошки може так. Дякую, пане Макароше. Це для мене несподіване спостереження. Справді, Олена Васильівна була дитиною відлиць. Це правда. Це 100%. Це так воно і було. Ну, гаразд, ми просто це зафіксуємо. Я не знаю, що далі з цим робити. Це дуже цікаве спостереження. Є питання, зокрема, до Роберта. Тоді, з вашого дозволу, я переводжу нашу зустріч в неформальне русло. Ми можемо продовжувати спілкуватися вже поза барикадою там, цього столу і мікрофону. Дякуємо всім, хто
брав участь активно і пасивно. І, звісно, що передусім дякуємо Роберту за цю фантастичну нагоду згадати про Олену Васильівну в такому вже міжнародному контексті. Дякую. Я хотів подякувати всім присутнім і пану Роберту за цю... Я хотів подякувати всім присутнім і пану Роберту особисто за цю дивовижну подію, яка сталася сьогодні і яка сталася рік тому. Ця книжка має продовжити життя мами у її ідеях, у тому, за що вона боролася. Я дуже вам вдячний. І дуже вдячний пану Роберту. Ha ha ha.